В загальному в господарстві ми висіваємо 100 гектарів ріпаку. Цього року ми висіяли 70 гектарів ріпаку. Ось конкретно на цій площі ми маємо 35 гектарів. Петро Литвин показує поле, на якому посадив ріпак. Каже, врожай вже дозріває. Через 2 тижні його можна збирати. Ріпак недарма називають чорним золотом України, бо ріпак для кожного українського аграрія – це в першу чергу швидкі гроші. Ще жнива не почалися, ще, як би сказати, а ми маємо можливість зібрати ранню культуру, таку як ріпак, і реалізувати. І з року в рік ріпак має досить гарну ціну на початку збирання. За словами аграрія, з насіння ріпака виготовляють олію. Зокрема, з ріпакової олії виготовляють біопаливо, мастильні матеріали, текстильні вироби. З відходів виробляють корм для тварин. Якщо ми будемо мати левову частку свого дизеля, власного, вирощеного на своїх полях, тобто це ж, як би сказати, відтворювальна сировина. Це не те, що ми маємо, качаємо з свердловини і ми маємо шанс її викачати. А ріпак ми можемо вирощувати з року в рік. Цьогоріч на Тернопільщині ріпаком засіяли 95 тисяч гектарів землі. З них 85 тисяч – це озимий ріпак, розповів директор департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Володимир Стахів. Збільшили площі посів на 22%. Якщо говорити про озимий ріпак, це плюс 12%, і в поточному році, враховуючи кон'юнктуру ринку, що певна частина культур менш прибуткові, то аграрії провели посів ярого ріпаку, і це практично в порівнянні з попереднім роком майже в 9 разів збільшена площа ярого ріпаку. Понад 12,5 тисяч гривень тона. Але аналітика показує, що в процесі збирання завжди десь йде стабілізація, і аграрії в основному торгують вже ріпаком, будемо казати, ближче до тих часів, коли сприятливо буде цінова політика. Тетяна Панченко, Василь Панчук, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.